Вітаю вас на телеканалі «Київ» 19.23 на студійному годиннику, і ми готові запросити вас до столиці. У першій сьогоднішній розмові ми поговоримо про безпеку, причому в світовому контексті. Погодьтеся, після паризьких подій питання більш ніж актуальне. Франція, Бельгія, де майже тиждень зберігається надзвичайний стан, а тепер і російсько-турецький конфлікт. Які наслідки матимуть всі ці події в геополітичному вимірі, розпитаємо у гостя студії. До нас завітав Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю вас. Доброго вечора. 223-09-71 – це телефон нашого прямого ефіру. Він вже починає свою роботу. Будь ласка, долучайтеся зі своїми думками, зі своїми коментарями і зі своїми запитаннями. Олександре, от за останній тиждень у цій студії я уже двічі від експертів чула формулювання «Третя світова війна». Оцінюючи всі останні події безпекові, чи схильні ви вживати цей термін? Ви знаєте, я з вашого дозволу хотів би почати все-таки з того, що сьогодні пам'ятна така дата – роковини жахливої трагедії геноциду українського народу. І я взагалі хочу оцінити високо Інститут національної пам'яті пана В'ятровича. Цього року взагалі наскільки просвітницька робота була зроблена, наскільки на високому рівні це. І все-таки хочеться, щоб люди пам'ятали, і тому що трагедія – це величезного масштабу. А світу хочеться побажати, щоб побільше людей правди, таких як Рафал Лемкін, як Фріц Бауер, таких юристів, які були, щоб вони доносили правду до людей. Щодо вашого питання, ви знаєте, ситуація складна ще після терактів у 2001 році. От з того моменту, коли впали вежі близнюки в Нью-Йорку, з того періоду почалась ескалація така в світі. Почався Близький Схід, почалися інші точки, потім почалась Лівія і так далі. Тому все-таки отака ескалація таких локальних конфліктів, вона йде з 2001 року, і вона не припиняється. Тобто ми не можемо говорити про глобальне протистояння, коли в класичному розумінні, як було в понятті холодної війни, коли радянський табір, так і Сполучені Штати НАТО. Ні, такого немає. Але локальні конфлікти, де сторони між собою змагаються, вони присутні на сьогоднішній день. Наскільки вони можуть перерости в щось, в якусь більшу стадію, сьогодні важко говорити, тому що, як на мій погляд, не переростуть. Бо все-таки і в країн НАТО, і я думаю, що і в Росії, як би там не було при всій їхній оцій, скажімо так, дещо параноїдальній отакій реакції, все-таки також присутнє розуміння, що ніхто не хоче такого, знаєте, конкретного глобального протистояння. У нас уже є запитання від глядачів, давайте слухати. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке запитання до вас. Скажіть, будь ласка, що будуть робити корінні жителі Європи, коли в Європі будуть мільйони нелегальних біженців? Як цих біженців, які не мають документів, будуть ідентифікувати і ким вони там будуть працювати? І які соціальні пакети вони будуть мати? Дякую за відповідь. Дякуємо вам. Знаєте, останнім часом, коли біженці, отакий потік став дійсно великий, в принципі, цей потік, він іде, відколи почалася війна в Сирії, а ще раніше, коли був лівійський конфлікт, просто не настільки було помітно і не настільки висвітлювалися в засобах масової інформації. Зараз цей потік людей дійсно зріс. Це дійсно велика кількість. Але я вам хочу сказати, що, наприклад, ті програми, які є, наприклад, в Німеччині, а не секрет, що Німеччина, як один із економічних лідерів Європейського Союзу, потребує робочої сили. І для Німеччини, в принципі, така ситуація, коли німці за ту плату, яку пропонують роботодавці, не хочуть, наприклад, йти працювати, наймати отаку дешевшу робочу силу, для них це вигідно. Тому що в такому разі зростає економіка. І, відповідно, менші затрати робляться на робочу силу, зростає вартість, здешевіє вартість продукції. Тому, в принципі, це вигідно. Для інших країн, таких, як ми бачимо, Центральної Європи, Польща, Чехія, Словаччина, в яких нижчий економічний потенціал, очевидно, для них це невигідно, тому що в них немає ні соціальної допомоги таку утримувати, в них немає ні робочих місць такої кількості. Більше того, на сьогоднішній день, наприклад, такі країни, як Чехія, ставлять питання про те, що їм потрібна кваліфікована робоча сила.
Вони навіть українців запрошують, але українців з технічною освітою, інженерів і так далі, які мають кваліфікацію відповідно. І все-таки ті біженці, які їдуть, там, до речі, 50 на 50, як кваліфіковані, так і не кваліфіковані. Там їдуть і юристи, і медики, тому що, вибачте, і добратися до Європи, наприклад, до Німеччини, це близько 5 тисяч євро коштує така поїздка. Не кожен може, там, скажімо, якась бідна родина собі дозволити таку поїздку туди. Тому все-таки їдуть люди такі. І ви знаєте, як на мене, оця криза, оця навколо ситуація, нагнітання, вона перебільшена. Тому що Європа переживала різні кризові явища. І коли був Балканський конфлікт, також величезна кількість біженців була, як албанців, як боснійців, як сербів, які виїхали до Європи, хорватів. І, в принципі, асимілювалися, в принципі, знайшли собі застосування і живуть. Але все-таки криза є, ну, але вона, як на мене, перебільшена. Немає такої аж глобального масштабу, з чим би Європа зараз би не впоралась. У нас ще запитання. Добрий вечір, готові слухати. Добрий вечір. Добрий вечір. Ігор Степанович, два коротенько. Перше, є версія, що оці нашествия оцих біженців на Європу, це якась складова, причасна до цього Росія, спецоперації, можливо. Чому? Тому що багато цих біженців не жінки з дітьми, а молоді, крепкі хлопці, як кажуть, 18+. А друге питання. От зараз така ситуація, ну ми вже знаємо, не буду повторювати, Росія з Туреччиною, як кажуть, зцепилась. Ну, в народі кажуть, якщо два сусіди б'ються, один твій ворог, то це тобі, вроді, на пользу. А чи є якась вигода нам? І що нам робити країні, президенту, владі після Нового року, коли, ну, як би, закінчується? Чи нам терпіти оці обстріли далі Мінські домовленості? Спасибі. Дякуємо вам. Перше, що стосується біженців. Ви знаєте, взагалі, коли є зовнішня інтервенція в країні, це, в принципі, на користь державі не йде. Хоча є інтервенції, скажімо, які говорять, що вони робляться під благими гуманітарними намірами там, і так далі, як це було в Іраку, і так далі, і так далі. Але в будь-якому випадку Сирія, яка 4 роки перебуває в громадянській війні, коли йдуть бомбардування, руйнуються міста, руйнуються населені пункти, проживати немає як фактично. Я вам хочу сказати, що, наприклад, країна така, як Йорданія, прийняла колосальну кількість біженців, а там економічний потенціал далеко не такий, як в Європі. Але Йорданія це зробила, та ж Туреччина прийняла, та ж той же Ліван прийняв. Не прийняли біженців тільки багаті сусіди, такі як Саудівська Аравія, Катар, які Об'єднані Арабські Емірати, які дуже забезпечені. Вони біженців не прийняли. Далі ситуація, яка була, коли вже просто Туреччина стала перенавантажена, коли Туреччина стала не справлятися з цим, з'явилися контрабандисти, які на цьому хочуть нажитися, які стали їх переправляти до Греції. Це пішов такий бізнес. От і все. Наскільки, знаєте, говорити про те, що до цього Росія, я вам скажу так, винні всі, хто розпалив цей конфлікт, хто підливає масло в вогонь, вони винні всі, і Росія в тому числі. Щодо ситуації, що нам робити після Нового року і взагалі як конфлікт з Росією. Я вам хочу сказати, що ну, пройде трошки часу, і Туреччина, і Росія знайдуть спільну мову. Те, що зараз робиться, це одне. Насправді Туреччина і Росія дуже зв'язані економічними зв'язками. І заява Ердогана вже про те, який збавляє тони, каже про те, що він шкодує про те, що сталася така подія з літаком, цьому свідчення. Він ще не вибачається, як того Путін хотів, але він шкодує. Тому я думаю, що поступово вони свої зв'язки відновлять. Тут не потрібно говорити, що там буде якесь глобальне протистояння. А що в нас буде? Ну, знаєте, поки що ми йдемо в рамках Мінських домовленостей. Я все-таки думаю, що така ситуація затяжного, скажімо так, конфлікту, протистояння, яке є на сьогоднішній день, на виснаження війна, психологічний тиск, він буде продовжуватися, поки Путін і його оточення не виторгують для себе вигідні умови, а саме проведення виборів, так як вони хочуть, амністію, а вже після того, як вони говорять, там вести мову про закриття кордонів і так далі, і так далі.
От ви кажете, що російсько-турецький конфлікт, він несерйозний, умовно кажучи. Чи можна в такому разі говорити, що депортація турецьких бізнесменів, що скасування безвізового, угоди оцієї про безвізовий, це все для внутрішнього споживача? Звичайно, ви знаєте, тут же потрібно давати відповідь, але внутрішній споживач як на це відреагує? Не секрет, що російські бізнесмени програють від того, що буде зменшений товарообіг з Туреччиною. Угу. І російський сам споживач програє від цього, тому що, вибачте, та якщо вийти на базар, там же ж турецьких продуктів, скільки взагалі, там і одяг, і так далі, так те, що возять з Туреччини в Росію. Тому все-таки якась реакція повинна була бути, і це така реакція. Але основні проекти, Росія ж там будує атомні електростанції, Росія – турецький потік, ніхто не знімав з порядку денного. Він там заморожений на сьогоднішній день, там ідуть розмови, буде чи не буде, але цього ніхто не знімав. Питання озброєння. Не секрет, що там іде і торгівля зброєю між цими країнами. Оці найважливіші проекти, про них чомусь ніхто не говорить. Говорять там про візи, там про одяг, там, якісь товари і так далі. Але ніхто не веде мову про серйозні такі енергомістки і, скажімо, дорогі проекти. Про них ніхто не веде мову, про них мовчать, тому що вони розуміють, що доведеться домовлятися все одно. Чи може собі Росія сьогоднішня дозволити вести війну, причому війну не в буквальному сенсі слова, на стількох фронтах? Тут не тільки про економіку, але й, знаєте, про кількість союзників. Тому що вона втрачає їх щодня. Може. Може Росія, може вести бойові дії на сьогоднішній день, як на Донбасі, так і в Сирії. В Сирії ж варто зазначити, що там військово-космічні сили Росії присутні, вони туди загнали вже системи ПВО хороші, вони туди загнали частково спецпризначенців і десант, для того, щоб забезпечувати безпеку цих своїх територій, Латакії і Тартусу, там, де вони знаходяться. І, в принципі, своїх інструкторів, які допомагають сирійській армії Асада воювати. Тому, в принципі, той контингент, який там є, він поки що не настільки там великий. Наприклад, той же, який був на Донеччині, у нас було набагато більше російських військ і зброї. Тому все-таки на сьогоднішній день поки вони можуть собі це дозволити. А іміджево, ця ситуація з коаліцією антисирійською, так, вона надихає Путіна, що він відчуває себе потрібним і тому поводить себе так? Він, розумієте, Путін хоче показати свою значимість. Взагалі, чому в Сирії так виникло? Там стався вакуум. Тобто, ісламська держава розросталась, інші терористичні групи зростали, йшли бомбардування там якісь, все це йшло протягом 3-4 років. Всі це бачили, що результату як такого майже немає. І Путін прийшов туди і каже, я вам зараз покажу, як треба, цей конфлікт вирішити. Ми зараз ісламську державу здолаємо, всіх терористів, а тоді сядемо з Асадом домовлятися. Ось його план. Створивши, виступивши в ролі на боці шиїцької осі, це Сирія, Іран, Хізбала ліванська і Росія, проти фактично сунітської осі Туреччина, Саудівська Аравія і Катар. Ось це протистояння, власне кажучи, той літак, який збитий, це якраз віха отого протистояння. А Саудівська Аравія, яка постачає зброю повстанцям разом з Катаром, а Росія і Іран, які постачають зброю шиїтам, сирійській армії Хезболі, з іншого боку, ось іде таке протистояння. А Путін хоче показати все-таки і змусити всі сісти за стіл переговорів саме з Асадом. І щоб Асад залишився на перехідний період, тоді провести вибори, а далі подивимося. Ось, власне кажучи, такий план. Залишається Асад, залишається основний союзник Росії на Близькому Сході. У них там більше союзників немає, фактично. Якщо не буде Сирії, то Росії, в принципі, і на Близькому Сході не буде. А що означає змусити всіх? Оцей приїзд Оланда до Москви. Багато експертів кажуть, що для Франції це може зашкодити щось таке поспішна співпраця з Росією, що вона потім може вилізти для Франції боком.
Як ви оцінюєте? Ну, співпраця ж у 2008 році Саркозі з Путіним не вилізла ніяким боком, і все нормально. І коли Саркозі виступив посередником регулювання російсько-грузинського конфлікту, він перший, скажімо так, визвався. Він досі до Путіна літає, в принципі. Тому я не думаю, що французи взагалі вони проводять свою таку лінію політики, що стосується Близького Сходу і Африки, тому що у них із європейських країн чи не найбільше інтересів якраз в африканських країнах і на Близькому Сході. Зрештою, Сирія і Ліван колись були підконтрольні Франції до здобуття їхньої незалежності. Наприклад, присутність французьких військ, французька інтервенція в таку країну африканську, як Малі. Ми бачимо, коли там присутній французький контингент. Зараз Франція не ризикує направляти сухопутній контингент. Та, в принципі, жодна країна не ризикує направляти сухопутні. Але я взагалі не думаю, що цими бомбардуваннями можна перемогти терористичні організації. Тому що, коли гинуть мирні мешканці, коли руйнуються міста, це тільки підсилює терористів. Тому що все більше населення, на жаль, переходить на їхній бік. І вступає до їхніх лав, і спротив ще більше продовжується. І ще одну думку експертів попрошу вас прокоментувати. От вони кажуть, що Україна стане предметом торгу на наступних переговорах Кремля з європейськими лідерами щодо коаліції довкола Сирії, і що Путін вимагатиме від Заходу тих речей, про які ви сказали, своїх умов, про кремлівського уряду в Україні. Наскільки це ймовірно? Ні, значить, потрібно розділяти ситуація в Україні і ситуація в Сирії. Це все-таки різні позиції, як би там їх ніхто не хотів поєднати. Коли була іранська угода про зняття санкцій з Іраном, ніхто не завадив Росії, Сполученим Штатам і іншим країнам домовитися. І, в принципі, в обмін не були ні зняті санкції з Росії, не було ніякого послаблення політичного тиску, нічого. То все-таки, це зіграло на користь Росії, тому що деякі країни почали говорити про те, що все-таки з Росією можна домовлятися. І вона це показала іранською угодою. Тому це все-таки різні поняття, і це різні регіони. І я не схильний гадати, що хтось когось буде міняти. Ну, добре, давайте ми тоді до української кризи, так, до українських проблем. От, принаймні із заголовків світових ЗМІ, Україна поки що і українська війна зникла. Чи зникла вона із, робочих графіків світових лідерів? Чи справді про Україну зараз говорять значно менше? Ну, про Україну стали говорити менше, тому що були теракти. І всі ми бачимо, що все-таки теракти в європейській столиці, вони викликають більше висвітлення в ЗМІ і більшої, скажімо, такої реакції, ніж це на Близькому Сході або там в Африці, де гине більше людей і де ці теракти жахливіші набагато. От. І в зв'язку з цим, звичайно, з інформаційного поля українське питання трошки випало. Але разом з тим ситуація з Кримом знову повернула нас в німецьку пресу, французьку пресу, британську пресу. Коли Крим знеструмили, він виявився без електропостачання. І це знову нас повернуло, скажімо, в інформаційне поле. Все-таки такий привід. Ну і візит президента в Нідерланди також цьому посприяв. До речі, дуже правильний візит зараз, тому що в Нідерландах зараз панують дуже різні настрої. І це пов'язано з рейсами MH17 з Боїнгом і з референдумом, який має бути щодо України, щодо її вступу в асоціацію. Тому в Нідерландах, взагалі, нідерландська преса, є різні настрої, різні автори по-різному пишуть і говорять про те, що чи готова Україна і так далі. Тому все-таки це був правильний візит, слушний, він на часі абсолютно. І потрібно, взагалі, інформаційну кампанію і свою присутність в Європі потрібно збільшувати. Я покладаю надію, що все-таки там платформу ми зробили, українське телебачення UATV, вкладуть в неї гроші, і наша присутність, я не кажу вже там про рівень Russia Today, тому що там мільярди доларів інвестицій, але щоб хоча б на середньому рівні ми там були присутні і про нас чули, про нас не забували, це потрібно робити. Українські ЗМІ виходили із заголовками, принаймні інтернет-видання публікували заголовки на кшталт «Порошенко назвав європейців трусами». Це як буде? Євротрусами. Так. От як ви це прокоментуєте? Емоційна заява, ви знаєте, президента. Де, чому він, звичайно, правий. Тому що
Ви знаєте, той рівень, який є, скажімо так, коли Україна все-таки намагається, як би там не було, при тому, що є проблеми із боротьбою з корупцією, ми про це всі, про це все знаємо. Але як би там не було, ми стараємося виконувати умови. Дещо в нас виходить гірше, дещо в нас виходить краще. Як би там не було, якась політика ведеться. І хотілося б якогось набагато більш теплішого ставлення до України і більшої уваги, більшої співпраці, все-таки більшої взаємодії. Тому десь така емоційна заява президента, якраз вона, до речі, пов'язана з тим, що Україна зникла з інформаційного простору. Це те, про що ви казали. От з цим пов'язана ця заява була. А от ви говорили про те, що на сторінках світових ЗМІ з'явився Крим, але ну я принаймні не бачила, ви більше моніторите і пресу, і заяви. Були публічні заяви світових політиків щодо ситуації в Криму? Ні, не було. Чому? Там було тільки заява МЗС Німеччини про те, що треба розслідувати цей інцидент з підривом електроопори. Це була МЗС чи це ні, була... це МЗС. Ну це ж МЗС, офіційна позиція їхня. А так взагалі про Крим, про це питання, ну тактично, я так розумію, просто замовчується питання, ніхто, тільки Путін не годує. Просто я читала, що от з цією заявою з Німеччини, що це не зовсім була офіційна заява, що це була заява співробітника по роботі з Росією. Ну, от, щось ну, на кшталт того. Ви знаєте, ну, офіційна ж позиція, вона публікується, МЗС, і все-таки співробітника у якогось там, ви розумієте, клерка, який там хотів щось сказати, його б інформації не публікували. Тому все-таки це десь трошки і офіційна позиція. Але разом з тим, я не чув такої особливо критики, яка була там на адресу. От недавно свіжа Діцайт німецька взяла інтерв'ю у пана Джемільова Мустафи, який розповів детально про ситуацію з Кримом, про те, як переслідуються там українці і татари, які там проживають. До речі, а це окрема ситуація, тому що коли ми говоримо про Женевські конвенції, коли ми говоримо про міжнародне право, то Україна повинна забезпечити моніторинг прав людини в Криму на окупованій території і забезпечити захист тих громадян, які знаходяться там. Консули, дипломати, прокуратура і так далі, і так далі. Уповноважений Верховної Ради з прав людини. Вони повинні постійно, цілодобово моніторити ситуації і забезпечувати, наскільки це є можливо, захист інтересів наших громадян на окупованих територіях. Ваша позиція по Криму, оця історія з підривом ЛЕП, це правильно? Значить, з самого початку я завжди кажу, що в держави має бути стратегія щодо окупованих територій. Тому що у нас з самого початку почались якісь не зовсім зрозумілі речі. Ми почали говорити, ми прийняли закон про статус переселенців, в якому визначили окупованою територією Крим. Разом з тим, в принципі, якщо ми застосовуємо Женевські конвенції, які ратифікувала Верховна Рада, то нам не потрібно приймати жодних законодавчих актів там, на виконання конвенції чи, так, чи щось в такому роді. У нас є конвенція, ми діємо згідно цього. Якщо ми діємо дійсно, значить, нормах міжнародного права. А тоді держава повинна сказати, ну, якщо така ситуація, якщо Україна ставить себе в невигідні умови, годує окупанта, постачає туди електроенергію, продовольство, медикаменти і так далі, ми повинні від цього відмовитись і сказати, що хай окупант це робить. Хай Росія прокладає енергомости, хай вони там будують, що вони хочуть, мости там через Керченську протоку і так далі. Як хочуть, нехай так думають. Не хочуть, не можуть, нехай відмовляються, йдуть звідти, Україна повертається в Крим, все відновлюється і забезпечуємо якнайкращим чином надалі. Все, отака має бути позиція. А знаєте, отака позиція про те, що там от залишилися громадяни України, от ви знаєте, нам їх шкода. Ну, знаєте, така ситуація, яка склалася, така склалася. Ми маємо, знаєте, як кажуть, не знаєш, як діяти чи не по закону. Так от, якщо ми чинимо по закону, якщо ми чинимо згідно міжнародного гуманітарного права, право військових конфліктів, чітко дотримуючись цього, не допускаючи в жодному разі там якогось, знаєте, там, не дай Боже, голоду чи гуманітарних катастроф, тоді ми маємо туди забезпечити гуманітарні вантажі, Червоний Хрест, інші міжнародні організації, як це вимагає міжнародне право. Але такими речами, знаєте, там, не продавати їм, не возити певні товари, то, звичайно, це потрібно блокувати.
Росія. Але разом з тим, перепрошую, разом з тим, я все-таки вважаю, що це має здійснюватися цивілізованим чином, що все-таки, знаєте, так не громадські активісти, а це має бути позиція держави, яка просто має вимкнути рубильник, і це все має бути цивілізовано, щоб ніхто нічого не підривав, і ще загрозою для життя, що, не дай Боже, на когось там та електроопора впаде. Експерти, от вчора мені народний депутат розказував, що Україна підписала енергетичну хартію, тому якщо є угода, немає там, чи неможливо її резервати, що нібито законних шляхів вирішення цього питання не так вже й багато. Так форс-мажорніші обставини, ви розумієте. У нас електроопора не функціонує, кабель нема. Це форс-мажорна обставина. Але у нас угода, дія угоди закінчиться насправді. Нам треба її переукладати. Ми можемо просто її не перекласти. От і все. І це вирішення проблеми, і тут не буде жодного порушення. Росія от в цій ситуації, вона ще раз показала, що Крим їй не потрібен? Розумієте, Росія на сьогоднішній день розташування просто географічне таке положення Криму, що перешиє, як оцей з Україною, постачати туди, скажімо так, якщо він відрізаний, дуже важко. Через Керченську протоку ми бачили, які в них проблеми на паромних переправах, які проблеми з будівництвом цього моста, які труднощі виникають. Тому для них навіть з цієї точки зору є проблема. Просто його забезпечувати, от, власне кажучи, з логістикою, з транспортуванням туди товарів, медикаментів, продовольства і такого іншого. От з цим у них є проблема. Але, ви знаєте, я все-таки думаю, що вони до останнього від Криму не відмовляться. Тому що Крим для них став стратегічним форпостом, виходом до Чорного моря. Туди вже стільки завезли озброєння, стільки зайшло військових і стільки техніки, що я дуже сумніваюся, що там в найближчій перспективі хтось цього добровільно віддасть. Не потрібно мати ілюзії, що Росія від цього відмовиться. Але я тут ще й навіть говорила, навіть в новинах російських, Крим, він стояв десь там на четвертому чи на п'ятому місці. Там спочатку розповідали про Сирію, про Турцію, і десь потім уже, знаєте, про Крим, який день, майже тиждень, правильно ж, якщо я не помиляюся, без світла. Давайте ще цього тижня відбулася подія, не подія, але все-таки підписав президент США бюджет, в якому є 300 мільйонів доларів і військової допомоги для України. 300 мільйонів доларів, звісно, що крапля в морі, але ж все одно добре. Добре, але могло би бути набагато більше. Що ми не зробили для того, щоб було більше? Ви знаєте, у нас довго не було посла. Поки пан Чалий поїхав, це одна із причин. А там потрібно в Сполучених Штатах працювати, все-таки лобіювати більше, більше і більше. Але тут ще є позиція самого, скажімо так, просто бажання, яке відсутнє, на жаль, в адміністрації діючого президента США. Тому що давайте подивимося, скільки допомоги було дано сирійським повстанцям, а потім заслухали, комісія Конгресу заслухала, що вони там насправді набагато, дуже мало людей, дуже мало військових натренували за ці гроші, і куди ці кошти там пішли, там також є нюанси. Набагато більше сума була, ніж Україні. А то Україна, вибачте, це суверенна держава, яка має діючу армію. Це там не повстанці, чи там вільна сирійська армія, чи ще хтось. Ми маємо діючі збройні сили. У нас все-таки є певна ієрархія, у нас є справжня армія. Ми знаємо, куди ці гроші застосувати. Звичайно, під чітким контролем. Все-таки, щоб, не дай Боже, не було зловживань з нашого боку, жодної корупції. То все-таки, я думаю, що мова мала б іти про суттєво більшу суму, набагато більшу. Може, якраз і немає впевненості про те, що слово «корупція» не буде використане, знаєте. Навіть не слово, а що, як ви сказали, не дай Боже, ніякі розмови про корупцію. От, можливо, в цьому і не було впевненості. Та з цим явищем потрібно боротися. Я завжди кажу, що проблема боротьби з корупцією для нас – це одна з найважливіших, найгостріших питань на сьогодні. І маю надію, що все-таки вже вчора вибрали дві кандидатури. Побачимо, кого генеральний прокурор затвердить. У нас вже буде антикорупційний прокурор. Нарешті запрацює антикорупційне бюро, Державне бюро розслідувань. Уже нарешті всі наші органи почнуть працювати. І ми побачимо дієву, ефективну боротьбу з корупцією. І тоді і світ почне реагувати. Але не тільки в цьому проблема. Проблема, знову ж таки, в політичній волі. Тому що
Якщо давали нерегулярним військовим, скажімо так, формуванням, моджахедам афганським, сирійцям, там, курдам, ще комусь, то діючій державі, суверенній державі, яка має збройні сили, яка бореться проти ворожої армії, дійсно, ну, все-таки така допомога могла бути б в рази більше. У нас ще є запитання. Добрий вам вечір. Здравствуйте. Здравствуйте. Вечір. От гость сказав, що Крим став форпостом Росії. Так вот я не согласен с временным понятием. Он и не прекращал, он постоянно там, с тех пор, как стоит российский флот. Это первое. И в отношении коррупции, борьбы, я считаю, что опять-таки небольшое лукавство со стороны комментария, потому что коррупция не может бороться сама с собой. То есть наше нынешнее руководство страной это и представляет собой коррупцию. И оно в этом заинтересовано. Поэтому никакой борьбы не будет. Это для наивных. Благодарю. Дякуємо вам дуже. Значить, щодо Криму. Позиція того, що там був закріплений Чорноморський флот, взагалі, я гадаю, що цього можна було уникнути. Якби тоді наша влада була більш далекоглядніша. Тому що, я вам хочу сказати, є приклад Прибалтики, Балтійських країн, Естонії, звідки були виведені російські війська. Бо там також були російські бази радянські, які звідти були виведені при президенті Єльцині. Тоді це коштувало надзусиль для президента, для тодішнього посла, нинішнього президента Естонії, який тоді був послом в Сполучених Штатах. Наскільки вони працювали, наскільки вони лобіювали, коли там пан Ільвес, нинішній президент Естонії, він ледь не цілодобово там сидів в Білому домі, щоб замовити слово за Естонію, про яку ви розумієте, тоді особливо там не було діла до неї. Але менше з тим вони добились цього. В Естонії немає російської бази, Естонія пішла в Євросоюз і в НАТО. Україна все-таки... Наше, скажімо, знаєте, так, стратегічне партнерство в лапках, яке велося тоді, дружба, договір про дружбу, там, братання Єльцина з Кучмою і так далі, все-таки привели до того, що ми залишили, на жаль, в Конституції норму про те, що ми зберігаємо Чорноморський флот. І бачу, як бачимо, все-таки це було помилкове рішення. Тоді було, треба було добиватися, щоб цей флот був виведений. Щодо питання боротьби з корупцією, ну, ви знаєте, для того, щоб говорити, чи керівництво уособлює собою, я б не був готовий і не брався. Тому що для цього потрібно говорити дійсно фактажем і конкретними фактами, конкретними ситуаціями. А, ну, так, не секрет, що в нас велась боротьба неефективно. Не зовсім ефективно і не зовсім на належному рівні. Але все-таки я сподіваюся, що та все українське суспільство сподівається, що нарешті ця боротьба запуститься. Нарешті побачимо, зараз запрацює антикорупційне бюро. Принаймні, давайте подивимося, як вони будуть працювати. Дамо їм час, тоді будемо робити висновки. Скажемо, погано чи це добре. Запрацюють і, ну, все-таки зрушення в цьому напрямку будуть. Тому що в нас немає іншого виходу. У нас така позиція на сьогодні в світі, що ми повинні боротися з корупцією, ми повинні ставати ефективнішими, ми повинні ставати заможнішими і все більше утверджатися на світовому рівні. Ви коли говорили про американський бюджет, ну, про 300 мільйонів, український бюджет теж, ну, буквально наступного тижня обіцяють, принаймні, ні, податкову реформу, ну, десь з дня на день, як то кажуть, обіцяють подати. Які цифри там ми побачимо щодо фінансування наших Збройних сил, як вам здається? Це будуть достойні цифри? Це буде все, що може собі дозволити Україна? Ну, говорили про 100 мільярдів, це те, що, ну, що ми чули, але... Побачимо, скільки буде. Ну, хоч в цих 100 мільярдах, там закладено розвиток, не просто фінансування потреб. Це ми побачимо. Ви знаєте, все-таки хотілося б побачити вже нарешті проєкт державного бюджету. Він вже давно мав би бути поданий, згідно норм бюджетного кодексу, але він ще не поданий. Так. Тому все-таки хочеться, щоб Верховна Рада, нарешті уряд, відійшли від практики під ялинку, знаєте, як нам давати бюджет. А тепер щодо власне фінансування видатків Збройних сил. Дуже коротко. Да, на цей рік було закладено в нас фінансування, з них приблизно 60% – це утримання Збройних сил, харчування, зарплати, опалення, комунальні послуги і так далі. І все-таки хочеться побачити, що в нас на наступний рік буде менше сюди і більше видатків на підготовку і на озброєння. Дякую вам. Дякую дуже. Вам. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був першим гостем нашої столиці. За кілька хвилин продовжимо. Повертайтесь.